Сьогодні ми продовжуємо працювати з вибраїчними системами з двома операціями. Ми розглядаємо системи з двома операціями – кільця, цілісні кільця, просто комутативні кільця, поля. І ми минулого разу ввели таке поняття, як ідеал кільця. Я вводила це означення двома способами для алгебраїстів-прикладників, таких як ми з вами, для алгебраїстів-фундаменталістів, які навчаються в Шевченка, пояснювала, чому в одних випадках можна такий комплект означень використовувати кільця і ідеала, чому в інших – інших. От, і казала, що ідеал відіграє роль таку саму приблизно, як нормальна підгрупа у групі. Для чого нам потрібна була нормальна підгрупа? Для того, щоб мати можливість побудувати фактор групи. Точнісінько так, нам потрібен ідеал для того, щоб мати можливість побудувати фактор кільце, а потім сформулювати теорему про ізоморфізм кілець, якого буде доводити самостійно, абсолютно по аналогії з доведенням теореми про ізоморфізм групи. Так. Отже, тема сьогоднішньої лекції. Так. Побудова фактор кільця. Побудова фактор кільця. Відображення кілець. Належить і. Ну, я вже казала,
або одне число виконується, або одне число не виконується. Але в загальному випадку потрібно писати і те, і друге. Так. Тепер давайте згадувати, як ми будували фактор групу і так само побудуємо фактор кільця. Що ми розглядали для побудови фактора? Множину, яку множину? Множину в класі всюменності. Дивіться. Ідеал є підгрупою. Ідеал є підгрупою за додаванням у адитивній групі кільця. І більш того, оскільки операція додавання у кільці за означенням комутативна, то ідеал буде нормальною підгрупою. То ми можемо побудувати фактор кільця. Так, значить, ідеал буде нормальною підгрупою у R. Так, як додавання комутативне. Тому ми можемо побудувати ось таку фактор групу, але це всього лише фактор група. Тобто ми точно знаємо, що на множині оцих класів суміжності, да? І як виглядає такі класи суміжності R плюс I за всіма R належить F. Це фактор групи. От, і ми точно знаємо, що на оцій множині операція додавання класів суміжності буде коректною. Чому? Тому що ідеал буде нормальною підгрупою, і ми довели, що саме до нормальної підгрупи операція додавання буде коректною. R1 плюс I. Ну, дужки я ставлю формально, просто щоб було зрозуміло, що до чого належить. Так, дорівнює R1 плюс R2 плюс I. Мається на увазі, що якщо ми до оцього класу суміжності додаємо оцей клас суміжності, то за означенням результатом буде клас суміжності, утворений от таким чином. Для того, щоб отримати, щоб на оцій множині отримати кільце з отаким носієм, чого нам тут не вистачає? Нам не вистачає операції множення. Ну як її можна задати? Ну, за аналогією з оцією операцією додавання. Спробуємо її задати так. R1 плюс I помножить на R2 плюс I. І нам би хотілося, щоб це було R1 помножити на R2 плюс I. Ми можемо її так задати. Можемо її так задати. І тоді асоціативність буде виконуватися. Ну, звичайно, буде, тому що у кільці операція асоціативна. Якщо R кільце з одиницею, то тут теж буде одиничка. І начебто все було б добре, але що тут може, де тут можуть бути підводні камні? Там же, де вони в нас виникли минулого разу. Дивіться, оці класи суміжності, оці два класи суміжності, ми можемо, взагалі кажучи, задати по-різному. Да? Оскільки ну, різні елементи можуть задавати клас суміжності один і другий. Можемо їх задати по-різному. Чи будуть тоді співпадати отримані нами класи суміжності? Тобто нам треба перевірити. Чи є оця операція, давайте я її позначу зірочкою, чи є ця операція коректною? Що тут мається на увазі, як нам формалізувати те, що ми будемо зараз перевіряти? Якщо R1 плюс I дорівнює, ну нехай якийсь там буде A1 плюс I,
R2 плюс I дорівнює А2 плюс I, то чи буде виконуватись R1 плюс I на R2 плюс I дорівнює А1 плюс I на А2 плюс I? Тобто, якщо класи суміжності є одними і тими ж, але задані по-різному, то чи буде їх доводок отриманий по-різному? Отриманий з використанням такого задання і отриманий з використанням такого задання. Чи буде їх доводок однаковий? Якщо не буде, то операція задана некоректно, тому що один і той же доводок буде мати кілька значень. Так? Це суперечить означенню операції. Для будь-яких АВ існує єдиний С, такий, що А помножити на В дорівнює С. От оце, власне, ми і повинні перевірити. Перевіряти це ми будемо, використовуючи що? Ну, коли ми з класами суміжності працюємо і перевіряємо їх рівність, то єдине, що ми можемо тут використати, властивості, класи суміжності, які я сподівалася, що ви вивчили, а тепер уже і не впевнена. Так. Ми перевіряємо, що звідси оце нам дано, оце нам дано. І ми перевіряємо, що звідси випливає оце. Ну, починаємо перевіряти. Або доводити, я напишу. Доведення, мається на увазі доведення цього випливання. Так. Значить, що у нас є? R1 плюс I дорівнює A1 плюс I. За властивостями класів суміжності, що це означає? Скромче. Ну, то, що вони співпадають, то слідуйте за товаром. Коли два класи суміжності співпадають? Пункт другий властивостей класів суміжності. Ну тут мінус перший, то буде мінус R1. В даному случаї, коли операція позначена плюсом, то R1 мінус першому – це мінус R1. Тобто різниця оцих двох елементів належить до класу суміжності. Так, всі відкрили свойства класу суміжності. Наділайте собі таких прилипалочок маленьких. Свойства класов смежности, теорема Лагранжа, определение гомоморфизма по всей тетрадке, чтобы быстро открывали на самых основных моментах. Пункт другой властивости классов смежности, это, мабуть, друга лекция, початок другой лекции, мне так здається. И прочитайте такой другой пункт. Ну как все сразу же зашуршали, да? Я думала, большинство помнит. Нашли. Ну все, хто не знайшов, де іще ту. Так. Співпадає висотою першої рівності, випливає, що R1 мінус A1 належить I. З другої рівності випливає R2 мінус A2 належить I. Це от звідси випливає. Це нам треба. Що нам треба довести? Треба довести рівність оцих двох класів суміжності. За означенням операції на класах суміжності, ми оцю рівність можемо переписати як? Ліва частина буде дорівнювати R1 помножити на R2 плюс I, а права буде дорівнювати A1 помножити на A. Треба довести, що R1 на R2 плюс I дорівнює A1 на A2 плюс I. Це треба довести. Я перепишу оце, використовуючи ту ж саму другу властивість, у еквівалентному вигляді. Тобто треба довести, що R1, R2
означенням операції, властивостями класу суміжності та означенням ідеалу. Коли ми доводили аналогічне твердження для нормальної групи, ми там щось писали-писали, і в деякий момент виник такий перехід, де нам обов'язково знадобилась нормальність твоєї групи. Мабуть, і десь тут теж, коли будемо це якось доводити, виник на якийсь момент, коли нам треба буде згадати, особливо пункт другий, означення ідеалу.
вибирається, утворює кільце, яке називається фактор кільцевий. Кільця R, фактор кільцевий, кільця R за ідеалом X. Це називається фактор кільцевий, кільця R за ідеалом X. От означення, по аналогії з означенням фактору групи. Все те ж саме, тільки ідеал замість нормальної дільгрупи і дві операції замість однієї. Ну, дивіться, що ми можемо сказати. Якщо R комутативне кільце, то тоді і фактор кільця теж буде комутативним. Тобто комутативність, принаймні, при факторизації завжди зберігається. Якщо R кільце з одиницею, то фактор кільця теж буде з одиницею. Одиничкою тут буде елемент вироку є плюс і, коли ми на ньому будемо множити, то відповідний клас лишків не буде змінюватись. Тобто, принаймні дві властивості, комутативність і наявність одиниць. Вони завжди або і там є, або і там немає. Так. Z по 6, Z, або можна записати Z по ідеал.
матеріалу, погодженого елементом 6, буде утворено з класу вишки сам ідеал 1 плюс і так далі 5 плюс 6. Так. Давайте тут додамо якихось два класи вишки, подивимось згідно до нашого. Згідно до позначення операції видавання на класах вишки, що ж ми отримаємо? Так, ну, наприклад, давайте додамо там, 3 плюс ідеал, додати 5 плюс ідеал. За означенням, що це буде? 3 плюс 5 – 8, тобто буде 8 плюс ідеал. Опа! А тут його ні. Все плохо? Є 2 плюс 6. Правильно. Але оце буде те ж саме, що 2 плюс 6. Якщо ми до всіх чисел, які ділимо на 6, які діляться на 6, додамо 8, то отримаємо ту ж саму множину, якою отримуємо, додаючи замість 8 2. Тобто оці множини співпадають. А дивіться, що таке у нас двійка? Двійка – це 8 за модулем 6. То якщо ми отут перестанемо записати, цю добавочку, перестанемо писати, то ми отримаємо якості додавання на класі всеміжності. Додавання за модулем 6. Тобто отримуємо те, що ми позначали за 6. Те ж саме буде і стосовно множення. Тобто дуже схоже, що отаке кільце – це буде те ж саме, що кільце за 6. Чому воно так буде, ви знаєте через 15 хвилин. Так, до цих прикладів немає.